нова розточка з однієї сторони, з другої, перемічка, обробка двох баз, які тут ножки, і оце буде оброблюватись перпендикуляри, потім буду викатуватися і розточувати вже за одну установку чистовий розмір пішки. Розточую зі сторони шпінеля ступенькою. Що дуже сильно радує, деталі стають все легше і легше. Ставив бабку, буду розточувати отвір, сверлити там координатні отвори. Ну така от. Все піднялось, тому що горизонтальний шпіндель не достає до горизонту столу, мені отворів треба тут майже з самого низу сверлити. Обкатався, виставився, обновився вже все. Ну, зараз буду сверлити, потім розточувати. Отвори посверлив, лінійки оптичні, вони дуже сильно допомагають. Ну, зараз буду ставити розточну головку, буду розточувати. За одну установку, значить, буде задня опора, під задній підшипник розточуватись. Баштанга в мене довелось зробити таку подовжувач. Налаштовую режими, щоб отримати бажану частоту і розмір. Розточив я бабку.